Кожен рівнянин хоча б раз за життя бував у центральному парку міста. А у теплі літні дні тут відпочивають мами з дітками, які на свій страх та ризик розповідають, дозволяють малечі кататися на гойдалках, які знаходяться в занедбаному стані. Реконструкція тут обов'язкова, тому що тут гуляє в парку дуже багато дітей. У мене особисто двоє дітей. То було б дуже добре, якби його зробили додому. Оця горка, то взагалі її треба поміняти. Вона така трохи небезпечна, вона дуже висока ця горка. І вона дерев'яна, і постійно там діти рвуть штанці об цю горку. Вони, по-перше, скриплять. Вони можуть в будь-який момент обірватися і можуть бути травми. Можна замінити ці статуї, можна забирати, бо їх помалювали вже там всякі графіті. І зверху там ті кріплення на них перемонтували, бо вони вже такі, знаєте, потрохи. Те, що даний дитячий майданчик уже давно перебуває в аварійному стані, підтверджують і працівники самого парку. Говорять, коштів на його облагородження немає, але завдяки проекту громадського бюджету вдасться створити безпечні умови відпочинку для самих маленьких рівнян. Наш парк Шевченка є дендрологічний. В ньому дуже багато дерев, рослин, тому ми вважаємо, що дитячий майданчик має бути дерев'яний, він має бути екологічний, безпечний для дітей, природній. Тому ми сьогодні підтримуємо проєкт Наталії Демидюк за реконструкцію цього дитячого майданчику, щоб наша родзинка парку була ще красивіша та безпечніша для наших дітей. Нині ж існуючий майданчик, крім того, що його фарбували, свого зовнішнього вигляду не змінював півстоліття. Гойдалки тут, скаржаться рівняни, давно вже потрібно було замінити. А для дітей з особливими потребами тут і взагалі немає як розважитись. На сьогодні у парку вони лише можуть дихати свіжим повітрям та спостерігати за іншими дітьми. Учасники громадської організації «Мій улюблений парк, моє улюблене місто» часто спілкувалися з громадянами, які гуляють в парку. І зрештою вивели статистику, що багато людей хотіли би, аби дитячий майданчик був укультурений, аби там провели реконструкцію, що можна зберегти – зберегти, що можна модернізувати – модернізувати, встановити гойдалки, зокрема, для дітей з особливими потребами, адже, мабуть, мало є таких рівнян, які не гуляють нашим парком, які ми всі любимо, і хочеться, щоб він був гарним, облаштованим і щоб там сім'ї з дітками могли гарно проводити свій час. Даний проект реконструкції дитячого ігрового майданчика в центральному парку зі встановленням інклюзивних елементів зареєстрований під номером 105. Тому усі, хто хоче його підтримати, можете зробити у міській раді та ЦНАПі, маючи при собі паспорт та документ, що підтверджує факт проживання в Рівному. Ольга Мосійчук, Павло Стецюк, у ритмі подій.